Одягнули червоні костюми, вбрали капелюхи, розчесали бороди і пустилися в танець. Доброго вечора, ми з України. Це цьогорічні ужгородські миколайчики розминаються перед традиційним парадом. Нині вже 26 пройдуть вулицями Ужгорода. Перш ніж стартувати, набираються сил на ярмарку, який розгорнули на площі Фенцика. Тут і смаколики, і цікаві вироби. Ось такі на ключі. Все. А подивіться, який в нас даруночок є. Подивіться, новорічний. Ми зараз збираємо всі іменно на сітки, щоб ми закупили сітки і плели отакі чугайстери, ви бачите. Зараз білі плетемо, сітки білі. Збирають на генератори, тому що треба обігріватися, розумієте? І робимо окопні свічки. А тим часом миколайчики вже готові веселити ужгородців. Вишикувалися і дружно з піснею рушили центральними вулицями міста. Миколай зі святом! Святіся з помахом! Ану, дивися, хто достав! Привіт! Миколай! Цього року у колонії переважно діти та добре знають своє завдання. Люди якісь сумні ходять, тому ми просто трошки хочемо підіймати людям настрій. Це як обов'язок наш. Дорогою зупинялися, водили хороводи. Ой, того, Миколая любий, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагає. Містяни ж радо зустрічали юних чудотворців, доєднувалися до параду, а ще згадували бажання, бо вірять у диво. Настрій піднявся дуже гарно, мені дуже сподобалося, дітки всі молодці. Всі яскраві, всі емоційні. Ми, звичайно, як усі, перемогу просимо. Перемогу для України, перемогу. Переможемо, ми це віримо, да, і настрій підіймається. Крім того, щоб повеселити людей, миколайчики мають ще одну важливу місію. Їх кінцева зупинка – госпіталь, де проходять лікування військові. Цьогорічних парадів буде два, як і, в принципі, свят в наших родинах. Тобто Миколаї буде і 6 числа, і 19-го, відповідно. І так само ми проведемо парад і 6-го, і 19-го. В лікарню до хлопців в госпіталь ми підемо. Це буде по закінченню параду. Учасники параду цьогоріч принесли дуже багато смаколиків, принесли плакати, листівки, які вони написали Миколаю, малюнки, які вони намалювали. Це все отримують наші хлопці, які захищають і батьківщину. Да, і які зараз знаходяться вже в госпіталі, і потім, скорше за все, так само будуть знову захищати батьківщину. Чудотворці Ужгорода вірять у диво і переконані, вже дуже скоро в Україні та й у всьому світі настане довгоочікуваний мир.